Людмила Михайлівна забарикадувала квартиру і пустила лише нашу знімальну групу. Газовикам сюди зась, адже вони 2 тижні тому ошелешили її, залишивши під'їзд без блакитного палива. Коли я побачила, як на моїх глазках відрізають трубу, то що проводили мої предки, і мені стало плохо. Без гарячих сніданків і обідів Людмила Михайлівна розповідає про газову війну з сусідами. Нет уваження к старикам. Позавчора вони приходили, тарабанили мені в двері і стояли і думали, як же визвати на неї міліцію или вишибти їй двері. Для того, щоб ко мені прийшли і відрізали газ. Людмила Михайлівна заборгувала кругленьку суму, тому газовиків і бачити не хоче. Чи справне обладнання у войовничої жінки фахівці перевірити не можуть. Тож весь під'їзд сидить на сухому пайку. Дніпрогазівці йдуть у рейд, адже таких незговірливих власників квартир вистачає. Це взагалі шланг самодільний з автозаводу, мабуть, так? У газовиків кров холоне в жилах. Вони знаходять порушення, які могли призвести до трагедії. Провода на газопроводах. От лежить тут в этом тамбурі 220. Замикання прожило, все. Достукатися до кожного дніпрогазівця так і не вдалося. При обслідуванні в 13 квартир ми не змогли попасти. У нас був недопуск. Поки ми не попадемо, поки жильці нам не допоможуть, не буде обратна зв'язь. Нам потрібно попасти в кожну квартиру. Газовики готуються до чергового раунду переговорів з мешканцями. Люди живуть без блакитного палива через те, що їх сусіди будують барикади. Фахівці не можуть наражати на небезпеку жителів, тому без перевірок газ не вімкнуть. Через такий сусідський егоїзм у Дніпропетровську страждають декілька десятків домів. Ольга Рудіна, Дмитро Солодовник. Деталі.